Ну і далі трішечки про ситуацію у Чорному морі. Російські кораблі зухвало погрожують цивільним суднам у Чорному морі. Про це повідомляє Державна прикордонна служба України. Так, у своєму телеграм-каналі вони опублікували відео з розмовою окупантів, що через відкритий канал вийшли на зв'язок із судном, що проходило неподалік одного з морських портів нашої держави. З першого судна намагалися дізнатися його приналежність до певної країни і вантаж, що він перевозить. А от потім заявили, забороняють рух до українських портів і додали, що країна, під прапором якої прямує судно, вважається втягнутою у війну. Давайте послухаємо. Для інформації, я попереджаю вас про заборону пересування до портів України. Перевезення судном будь-якого вантажу до України вважається російською стороною як потенційне транспортування військового вантажу, а країна, під прапором якої прямує судно, вважається втягнутою в конфлікт в Україні.